В 2017 году, как только мы получили... У 2017 році, як тільки ми отримали висновок його непридатності до експлуатації або до обмеження експлуатації даного мосту, то ми виставили знаки обмеження 20 тонн. Знову ж повертаюся до того, що кожен повинен займатися своєю справою. У кожного є якісь повноваження, обов'язки і є права. На жаль, немає у міської влади прав перекрити повністю проїзди великих вантажів Варварівським мостом. Ми погодили схему дорожнього руху, встановили дорожні знаки, обмежили рух по даному мосту транспортних засобів до 20 тонн. Необхідно виставляти нормальний пункт контролю на в'їзді в місто Миколаїв з боку Одеси, контролювати, який транспорт заїжджає. Знову ж, наскільки я знаю, такого пункту там немає. Необхідно шукати площадку, її треба обладнати, бо для даних майданчиків теж є певні вимоги. Ставити високогабаритні контрольні пункти і перевіряти весь великогабаритний транспорт, який заходить в місто Миколаїв з боку Одеси. Все, що не відповідає понад 20 тонн, розвертати і нехай їдуть в об'їзд. Патрульна поліція зможе обмежити рух великовантажних транспортних засобів по цій ділянці виключно після того, як будуть прийняті до кінця всі нормативні акти і буде прийнято Укравтодором рішення про перекриття руху для таких транспортних засобів в цій ділянці. Тобто, щоб було... щоб були встановлені відповідні знаки, були проінформовані, коли будуть проінформовані всі перевізники, включаючи міжнародних перевізників, тому що це дорога всеукраїнського значення, міжнародного значення. Коли все це буде, буде розроблена схема отводу транспорту, щоб патрульний, коли зупиняє великовантажний транспортний засіб, був в змозі направити його по об'їзду. То в такому разі так патрульна поліція буде це робити, а поки що законних підстав на це немає.